Вітаю усіх, з вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему, яка зараз хвилює українське суспільство. І ні, говорити ми будемо не про політику, або майже не про політику, а про літературу і про культуру. Велика частка українського народу зараз відчуває страх і розгубленість, а ще певне пробудження, тому що, направду, ми всі трохи розслабилися. Ми забули, що відбувається в нашій країні, ми і я в першу чергу забули, як близько війна, і фізично, і інформаційна. І тому зараз такий, знаєте, стан якоїсь зневіри і бажання опустити руки, але тоді, коли здається, що світ руйнується, що він просто вислизає з-під твоїх ніг, в прямому та переносному сенсі цього слова, тому що ми спостерігали в прямому ефірі вчора, як руйнувався собор Паризької Богоматері, а це, ми розуміємо, не лише архітектурна втрата. Ми спостерігали той весь дикий треш в нашому інформаційному полі за останні тижні. Ми бачили, як дуже важко довести щось аргументовано в будь-яких дискусіях, тому що ми не чуємо один одного і взагалі навіть не намагаємося задумуватися тими складними речами. І, знову ж таки, я знаю лише єдиний спосіб побороти таку зневіру – це боротися. І знаю лише єдині методи такої боротьби – це культурні. Я сотні разів повторювала, і багато інтелектуалів про це говорили, я з ними просто дуже-дуже згідна, що культура – це найважливіше. Так, важлива економіка, важливий добробут, важливе подолання корупції, важливе якесь нормальне життя. Так, це й основа нашого існування, ми ці всі цього потребуємо. Але без спільної системи цінностей, без розуміння того, хто ми є такі і куди ми йдемо. Без розуміння того, якою є українська ідентичність, без сала, без шароварів і без оцих самих шароварних козаків ми не можемо піти далі. Сьогодні гарно стати підкинула моя знайома з інстаграму Юрія Шевельова, де він говорить, що роль мистецтва, можливо, єдина його справжня роль – це показувати людям їхнє майбутнє. І без розуміння нашої культури, без розуміння нашої історії, без знання нашої літератури, музики і загалом нашого мистецтва ми не зможемо піти далі, бо відповіді там уже є. Останні тижні мене також накриває хвиля відчаю. Відчай того, що чогось не доробила, чогось не доказала, десь пролінувалася, і що ми всі разом могли старатися більше, щоб зараз не програти. Таке почуття провини може здаватися смішним, тому що що можу зробити я, коли не слухають набагато більш впливовіших і розумніших за мене людей? Що можемо зробити кожен з нас, якщо ми лише є крапельки в океані? Але я завжди вірила в маленькі кроки. Я завжди вірила в те, що навіть якщо робити щось таке нібито незначне, на невеличке охоплення, воно все одно потрішки змінює країну і змінює наше суспільство, тому треба просто продовжувати робити свою справу і робити її так добре, як тільки можеш. І в сьогоднішньому відео буде підбірка тих книжок, які я вважаю дуже важливими для українського народу, для кожного з нас. Ця підбірка зовсім не вичерпана, вона не дуже й велика. Вона відображає лише мій шлях, так? Ті книги, які я читала, або ті книги, з якими я знайома і знаю, що їх варто читати. І цей список може бути набагато довший. Я дуже буду рада, якщо будете його доповнювати в коментарях. І я впевнена, що багато з вас це все розуміють. Я впевнена, що багато з вас вже знайомі з цими книгами, і навіть з кращими книгами, знову ж таки, можуть їх порекомендувати. Але я намагаюся робити хоча б щось. Це будуть книги про українську історію, про українську літературу, про те, куди нам рухатись як народу. Це будуть книги про критичне мислення, про системне мислення, про визначних діячів і авторитетів, які можуть бути для нас зразками, про ті уроки нашого минулого, які нам дуже варто вивчити. І це книги, які написані дуже добре. Це якісна, висока література, після якої ти вже не зможеш сміятися з жартів 95-го кварталу, коли ти вже не зможеш дивитися російські серіали, коли ти вже не зможеш погоджуватись на якусь попсу низької якості. Це, справді, книги, які виховують смак. Чи вважаю я, що читання книжок, навіть дуже хороших, є панацеєю? Ні, на жаль, не вважаю, останні тижні мені це підтвердили. Чи вважаю я, що прочитання там того списку, який я пропоную, допоможе нам розібратися в ситуації і більш критично мислити? Знову ж таки, на жаль, ні, немає 100% гарантії. Але з іншого боку, я не знаю іншого методу виховувати себе і навчатися, окрім книг. Це наша основа. Це те, як ми можемо дізнатися про нашу культуру, про нашу історію, про те, що було за нами. І це, власне, ті уроки, які ми маємо вивчити. Тому я вперто рекомендую читати хороші книги, повторюючи це за Оксаною Забужко, процитую її виступ в
на Радіо Свобода, де вона розказувала про те, що рецепт простий: читати добрі книги, слухати хорошу музику, дивитися в небо, спілкуватися з дітьми і менше дивитися телевізора. А я вам залишу два виступи пані Оксани на Радіо Свобода і також на безпековому форумі, які є дуже важливими для сьогоднішньої ситуації. І якраз пані Оксани сьогоднішню підбірку ми і розпочнемо. Мені б дуже хотілося порекомендувати її роман «Музей покинутих секретів» або ж збірку оповідань «53-го дзвінка вхід до зали забороняється», але сьогодні про художню літературу говорити не будемо. Зате я рекомендую іншу дуже важливу її збірку публіцистики, її статей. І знов я влізаю в танк. Книга, яка говорить про те, куди ми йдемо як народ, про те, які сили на нас впливають, про методи гібридної війни, про ті маніпуляції, які запущені проти нас, і про те, як вміти їх розпізнавати. Направду, пані Оксана вміє бачити в корінь проблему, вміє розкладати її на маленькі елементи, вміє показувати, де тут прихована напівправда, а де і зовсім нам збрехали, і як вчитися відрізняти оцю правду так від брехні, від цієї маніпуляції. Направду, те, за що я найбільше ціную цю мудру жінку, і думаю, що не тільки я, книга надважлива. Книга так багато говорить про те все, що зараз відбувається, причому, що багато зі статей було написані ще до Майдану і до війни, ще тоді пані Оксана розуміла ці всі процеси, власне, для розвитку критичного мислення і розуміння цих всіх таких прихованих механізмів книга є дуже важливою. Я її читала в час уже після Майдану, після війни, і тоді, знаєте, у мене була така надія, що ось, попри те все жахливе, що відбувається в нашій країні, ми таки змогли, ми таки вистояли, ми таки довели, що ми гідні, що ми здатні йти вперед, що ми здатні вчитися і здатні відбивати ці маніпуляції. Зараз, направду, я знову десь сумніваюся, але пані Оксана вперто вірить навіть зараз, тому рекомендую їй цю книгу. Справді вважаю, що вона така обов'язкова до читання для розуміння сьогоднішньої ситуації. І є ще три дуже важливі праці. Праці філософсько-літературознавчі, тут є і дисертація за Оксани Забужко, і загалом ті праці, які вона писала про трьох, напевно, що найвизначніших письменників України, про Шевченка, Франка та Лесю Українку. Це її «Шевченків міф України. Спроба філософського аналізу», книга, яка розказує про значення Шевченка в нашій міфології, про те, як він впливає на наше розуміння себе як народу, на нашу ідентичність, і загалом, ким він є в системі наших цінностей. Знову ж таки, не банальне, не шароварне трактування Шевченка. Надзвичайно класна книга. Ще одна книга – це «Франківський період. Філософія української ідеї та європейський контекст». Книга, власне, про національну ідею Франка, про аналіз його поеми «Мойсей» і не лише. І загалом про національну ідею того часу, як вона розвивалася, як вона дійшла до часу 20-х, років 20-го століття, та до часу так званого розстріляного відродження. І як вона була перервана, і що нам з цим спадком робити далі. Теж книга, про яку я недавно вам розповідала. І ще одна, я її ще не читала, це «Нотр-Дам де Юкрейн. Українка в конфлікті міфології». Книжка про Лесю Українку. Така найбільш товста. Читає її чоловік, каже, що досить така складна і ґрунтовна книга, але знову ж таки для розуміння цієї воістину геніальної письменниці, поетеси, громадської діячки, яка направду вміла дуже глибоко знову ж таки бачити, як Касандра, так, як з її драм, провіщати те, що буде, яка випереджала свій час, також дуже важлива праця. По-перше, для переосмислення своїх класиків, але в великій мірі для розуміння себе як нації, тому що тут дуже багато присвячено саме національним питанням, питанням, які зачіпали ці письменники, для яких вони були дуже важливими. Ну і загалом, звісно, треба перечитувати самого Шевченка, Франка, Українку. Власне, про Українку. Я мало читала її прозу, я ще менше читала її публіцистику або якісь її статті, і це поки що така велика прогалина в моєму досвіді, але я рекомендую інші книги, які, я вважаю, з них дуже легко починати. Тому що це збірка її листувань. Уже три томи вийшли в коморі, не буду тримати, тому що вони важкі. Направду, це книги, які написані дуже легко, тому що це листи, але вони показують, по-перше, велетенське коло спілкування Лесі Українки і той зв'язок, який був між різними діячами, інтелігентами, письменниками, істориками. Направду, коли ти читаєш список того, до кого вона писала і про що вона писала, будучи такою доволі молодою дівчиною, так, ти, направду, вражаєшся і розумієш, наскільки
наскільки ці люди розуміли свою роль, те, яке значення має інтелігенція для розвитку української держави, якої в той час в принципі і не було, як вони для цього старалися, що вони для цього робили. Ну і загалом це знову ж таки дуже відкриває по-іншому постать Лесі Українки і її роль так в нашій історії, в нашій культурі. Книги відкриття, книги, від яких в мене був такий навіть невеличкий шок. І я направду дійсно рекомендую з ними познайомитися, тому що це листування відкриває не лише особистість українки, але й дуже багато про той час, про інтелігенцію, про українську націю і те, як вона будувалася, тому що це якраз час становлення модерних націй. Ну і загалом про політичну та культурну ситуацію тих років, направду, теж дуже важливі книги. Далі ми переходимо до ще однієї постаті, яку теж для мене опосередковано відкрила саме Оксана Забужко. Вона багато говорила про Юрія Шевельова, про це почув мій чоловік майбутнє, він подарував мені його перші книги, і для мене це знову ж таки було просто велетенське відкриття. Про Шевельова я вже трошки розказувала в іншому відео, теж залишу посилання, і сьогодні буде також про деякі його улюблені книги, та, можливо, не найзнаковіші, тому що його найзнаковіші книжки, найважливіші, вони дуже складні для розуміння. Це, знову ж таки, я вибрала щось, знаєте, більш, можливо, легше, більш популярне, але не менш важливе. Отже, по-перше, це його двотомник «Мовознавство та літературознавство». Мовознавство я колись почала ще в інституті, і це було, власне, той шок від того, що є людина такого рівня, і написала про такі теми. Літературознавство, читаю його потрішки, тому що це теж дуже таке, знаєте, сучасне, модерне трактування письменників-інтелектуалів, письменників, які писали не про село і про страждання, тому що у нас дуже класна і дуже глибока українська класика, яку ми просто не знаємо. І, власне, Шевельов про це пише. Шевельов пише про найкрутіші імена, про ті імена, які будували цей інтелектуальний дискурс України, і справді трактує їх не менш інтелектуально. Але от саме праця «Мовознавство», тут є багато про українську мову, про Україну, про назву Україну, про українську націю. А знову ж таки, дуже такі державотворчі речі, хоча сам він в першу чергу мовознавець та літературознавець, але також, як на мене, і філософ, також, як на мене, інтелектуал, людина, яка розуміла, що відбувається, людина, яка мала широчезне коло спілкування. Тому, Шевельов, я не знаю, це якщо ви ще з ним раптом не знайомі, а підписані на мій канал, не знаю, як так сталося, то дуже його раджу. Ще одна збірка, це з історії незакінченої війни, також його збірка різних статей, які розказують про його життя, про українське культурне середовище, про Україну, які також є дуже важливими. Є ще, до речі, збірки «Пороги і Запоріжжя», які виходили у фоліо. Ну і в першу чергу, знову ж таки, для знайомства, я вам рекомендую його автобіографію. Це Юрій Шевельов «Я, мене, мені і довкруги». Це частина лише перша. Спогади ті, які були в Україні, в Харкові там. Він походив з Харкова. Це про міжвоєнний час, про його народження, про юність, про театр Курбаса, про прихід радянської влади, про те, як там це все відбувалося, і також про початок Другої світової війни, про окупацію Харкова і про його втечу на Захід. Книга вийшла в видавництві Олександра Савчука. Це нове перевидання, воно з примітками, воно уточнене. Тут все настільки скрупульозно зроблено, настільки все справді точно з фотографіями, дуже рідкісними, які знайшов видавець і ті, хто йому допомагали. І знаєте, Шевельов настільки легко, настільки класно пише, що читається справді, як, знаєте, такий пригодницький, захопливий роман. Тому я ж, як я вже говорила, для знайомства думаю, що ця книжка якраз найкраща, тому що вона розказує, знову ж таки, не лише про Шевельова, не лише про те, який він був, де він виростав, та яким були його батьки. Вона дуже багато розказує про суспільство того часу і опосередковано про певні причини наших проблем та й про певні причини того, що відбувалося в країні, тому так, цю автобіографію рекомендую. І ще одна книга, я про неї вам теж колись розказувала і обіцяла, що я її найближчим часом прочитаю, але так ще не прочитала, але вкотре рекомендую. Це листування Оксани Забужко та Юрія Шевельова, листування «На тлі доби». Два дуже різні покоління, які два дуже великі інтелектуали, так, які мали оце спілкування. Думаю, що це щось надзвичайно цікаве. І знову ж таки, тут дуже багато про нас і про
те, що з нами відбувається, про те, куди нам варто рухатися. Далі буде не книга, а окрема стаття Миколи Зерова «Едфонтес або ж до джерел», яка спрокувала дуже важливу дискусію на початку ХХ століття, яка досі є актуальною для нас, тому що велика проблема є в тому, що в Україні відсутня культурна політика, якась культурна стратегія на роки. Як я вже говорила на початку відео, ми не розуміємо, хто ми є, куди нам рухатися, якою є наша ідентичність, а без розуміння цього ми не можемо вливатися в європейську культуру, в світову культуру і мати там свій голос, говорити справді сильно. Це те, що також згадує Зеро в цій статті. І я не знаю інших таких стратегічних планів чи стратегічних взагалі бачень того, куди ми маємо рухатися. Едфонтес – це, власне, шлях до джерел європейської культури і також своєї культури, відкидаючи якісь там, можливо, те, що нам не подобається, та, якісь настрої там занепадницькі в Європі або ж українську власну шароварщину, а розуміючи найкращі зразки цієї культури, розуміючи, про що писали європейські філософи, європейські письменники, що зображали в своїх творах європейські скульптори та маляри. І без розуміння саме цих джерел, а не просто переповідання про ці джерела, ми, власне, не можемо побудувати свою культуру. Європа, антична культура і так далі, це те, на чому будували свою творчість визначні імена української літератури, так? Те, до чого вони зверталися. Але звертання до Європи не означає копіювання. Це означає, що ми це знаємо, тому що це і наші джерела, так? Ми вибираємо найкраще, ми його знаємо не з переказів, і тільки знаючи це, вбираючи це в себе, пропускаючи це через себе, ми можемо також продукувати високу культуру, тому що просто ізолюватися – це також не може бути якимось добрим шляхом. Стаття невеличка, можна за тиждень прочитати. Я вважаю, що вона є просто надважливою для нас і досі програмовою, досі актуальною, і досі я не знаю, чи хтось написав щось краще. Наступна збірка – це збірка, яку я не читала, і це автор, з яким я практично, на жаль, не знайома, це Драгоманов. Я не знаю, що саме з нього рекомендувати читати, тому що я сама буду в цьому розбиратися, але почитайте хоча б щось. У мене є така от збірка, тут в основному його історичні статті, статті там про Україну, про країнофільство, про Шевченка, про літературу. Вона виходила вже в 91-му році, тому надіюся, що вона вже без радянських купюр. Але, на превеликий жаль, Драгоманова в Україні практично не видають, точніше зовсім не видають. Я не знайшла його книжок, і це великий мій біль, не лише мій. Тому шукаємо, читаємо, тому що, знову ж таки, це дуже важлива людина, яка багато впливала так на українську культуру. І ще один автор, якого, на жаль, немає в цій підбірці, який, на жаль, дуже мало присутній в нашій бібліотеці, це Іван Франко. Знову ж таки, я знаю його трохи віршів, я знаю його романи та прозу, але я дуже мало знаю його статті, його політичні статті, його публіцистичні статті. І це теж великий такий мій промах, мій пробіл, який я дуже хочу виправити, але, знову ж таки, читаємо Івана Франка, тому що це великий мислитель, який, направду, осягнув просто велетенську кількість інформації. Я думаю, що будь-які його статті будуть для нас корисними. Ще одна книга, теж, яку я не читала, це Леонід Плющ «У карнавалі історії». Книга математика, письменника, який був репресований, який провів деякий час в психлікарні, туди його запроторила радянська влада, але був звільнений за протекцією західних друзів і переїхав в Францію. І от ця книга – це така собі його автобіографія про життя там, про те, як він взагалі переживав це все, як він потім уже виїхав на Захід. Теж має бути дуже важливо про тоталітаризм, про шістдесятництво, про стан того часу в суспільстві, про те, чому за цим не варто жаліти. Теж думаю, що це щось таке, що вартує уваги. Далі книга про людину, яку я дуже сильно поважаю. Людину, яка відсутні стала для мене тим, що дуже великій мірі мене сформувала, і мене навіть якийсь час називали Стусом в спідниці, тому що я читала його вірші. Це Василь Стус, і це книга про нього, його сина Дмитра Стуса. Я до нього дуже критично ставлюся, до Дмитра, так? Але ця книга хороша, я читала її ще теж давніше. Вона розказує про постать Стуса, вона використовує якісь документи, вона використовує його листи, вона розповідає про його арешт, так, і як він поводився там. Загалом це людина, яка можна назвати стійкості, впертості, вірі в свої ідеали і вмінню не відступати від них ні на крок. Ні перед страхом смерті, ні перед страхом фізичного знищення, ні перед чим. Це те, що мене вражає, це для мене якийсь такий дуже високий ідеал, направду, для якого я ще там
дуже-дуже, від якого я дуже-дуже далеко, але я вважаю, що Стус і його вірші, і вивчення життя його є теж важливим для нас. І ще одна постать, про яку не могла не згадати, це Любомир Гузар, людина, яку називали совістю нації, моральним авторитетом нації, який був для нас всіх камертоном, на який ми рівнялися. Раджу будь-яку його працю, будь-яку його статтю, будь-яку книгу чи будь-який виступ, тому що все, що він говорив, це було дуже глибоким, все було сповнене великою любові до ближнього. І також раджу книгу про нього біографічну «Хочу бути людиною», тому що Гузар дійсно був людиною з великої букви, таким, знаєте, зразком, знову ж таки, до якого ми можемо прагнути і своїм життям. Багато робив не лише для церкви, але також і для українського народу, тому, звісно, варто читати все, що він написав, все, що він говорив, весь його заповіт, тому що він для нас потрібний. І ще одна книга уже чеського політика, драматурга, письменника і також філософа, як на мене, це Вацлав Гавел «Промови та есеї». Книга, яка виходила в Коморі, яку я підкреслила, це просто кожен рядок, тому що це настільки сильна та глибока філософська книга, направду, яка розповідає не лише про якісь політичні ситуації, але також про те, як залишатися при цьому всьому людиною. Вона розказує про тоталітаризм, який в першу чергу знищує людину не фізично, а знищує її морально, який руйнує її систему цінностей, який руйнує її, власне, цей природний образ людини і перетворює її в жорстоку тварину. Як не втратити себе, як провести цю, знаєте, таку повторну гуманізацію людини, чому це важливо, про екзистенційний страх, про наші якісь найглибші відчуття, про те, куди ми маємо рухатися, знову ж таки, в цій невеличкій книзі, але яка, в якій кожне слово важливе і кожне слово дуже глибоке. І далі переходимо до такої наукової частини, більше книг, які розповідаю теж про різні дуже важливі аспекти. Перша книга була якийсь час просто моєю настільною і досі такою є. Це Ентоні Сміт «Культурні основи нації. Ієрархія, заповіт і республіка». Це книга британського дослідника, який досліджує саме національну ідентичність, і мені дуже імпонує його підхід, тому що, знову ж таки, в основі цього всього він кладе культуру, спільні міфи, спільні цінності, спільні традиції, наша пам'ять про історію, те, як ми її трактуємо, і те, як ми всі до неї ставимося, це те, що робить нас одним народом. Він тут розглядає ці питання, розглядає перше теоретично, відділяє націоналізм саме в плані ідентичності від ідеології, яка там вже була в 20 столітті, так? Тому що це різні поняття, не завжди вони збігаються. І розповідає, як формувалися деякі нації, які є три шляхи, так, за Ентоні Смітом, і як в цих всіх шляхах, яку роль відігравала культура. Книга написана дуже легкою мовою, вона дуже зрозуміла, я б сказала, навіть така популярна, але, направду, дуже важлива. Колись мені вона просто перевернула моє уявлення, напевно, що про нації, взагалі зацікавила мене питанням національної ідентичності, про те я писала ще дуже багато книжок, але Ентоні Сміт таки найкращий. Мені дуже подобається, як він трактує це питання, я, направду, дуже б хотіла, щоб його більше читали. І ще одна книга, також не українського автора, це Тімоті Снайдер «Перетворення націй». Це про формування націй в Польщі, Україні, Литві та Білорусі. Знову ж таки, відомий американський дослідник, історик, який багато писав про Україну, про трагічні сторінки нашої історії, не лише нашої, так? Дійсно, є великим другом України, і ця книга, власне, розказує про те, як нації ці сусідні формувалися, що на них впливало. Було цікаво не лише про Україну, також і про сусідні держави, і загалом, як ми всі між собою співпрацювали. Тому також можу рекомендувати. Наступна книга більш така філософсько-економічна – це Ерік Райтер «Як багаті країни забагатіли і чому бідні країни лишаються бідними». Це книга, яку я не читала, яку читав мені чоловік і трохи переказував, але, знову ж таки, він дуже просив про неї розповісти. Тут декілька таких книжок, які не читала я, але читав чоловік, і він вважає, що вони теж є дуже важливими. Книга, яка розказує більше про економічну ситуацію, яка у нас є, та про цю облудливу економічну теорію, яка панує, про певні недоліки капіталізму і про те, чому все-таки багаті країни змогли це колись використати і стати дійсно багатими, чому зараз бідні країни не можуть повторити цей шлях, тому що їм не дають, про вільні ринки і чи дійсно вони вільні, про певні небезпеки та відкриття своїх ринків, для кого це корисно чи не корисно, так? Навіть ситуації з Україною і з нашими договорами з ЄС, знову ж таки, якщо ми їх підписуємо не на тому самому рівні, коли інші,
як інші країни, та то звісно, що для нас це буде менш вигідно, а для нас це буде навпаки небезпечно, тому що ми не маємо що експортувати, зате до нас завозять які завгодно товари. Дуже багато теж складних питань. Загалом тут не лише про економіку, наскільки я зрозуміла, але це класна книжка для розуміння того, яку модель нам обирати і як можна змінювати в глобальному економічну систему і також фінансову систему. Тому, звісно, теж я вважаю, що вона є дуже цікавою. Якийсь час її не було в продажі, але здається, що Темпора її перевидала, тому рекомендую цю книжку знайти. Ще одна книга. Це та книга, яку я просто готова, не знаю, дарувати кожному і дуже просити прочитати її, тому що я вважаю, що це така, знаєте, основа для того, щоб наше мислення було раціональним. Це Деніел Канеман «Мислення швидке і повільне», книга, яка розказує про те, скільки помилок робить наш мозок. Як дуже часто ми ведемося на якусь інформацію, яка здається нам відомою, як дуже часто ми викривлено сприймаємо певні ситуації, як ми погано взагалі сприймаємо якусь статистику, як ми погано передбачаємо і чому наша інтуїція є не дуже точною. Так, власне, про те, що нашому мозку легше вже виконувати якісь знайомі дії, та легше просто не перевіряти якусь інформацію, просто сказати, а я це знаю, нехай буде так, нехай буде так. Ну, мозок трішки лінивий, і ми трішки ліниві, але як важливо переключатися з цієї системи швидкого мислення, так, системи А, як її умовно називає Канеман, на іншу систему, можливо, не завжди, але знову ж таки постійно перевіряти. Як знати ці наші проблеми, які є в нашому мозку, в нашому мисленню, і як в важливі моменти, коли ми робимо дійсно важливий вибір. Не те, який купити йогурт, не те, там, чистити сьогодні зуби чи не чистити, так, а про якісь справді важливі питання, як, наприклад, зараз в нашій країні, як, знову ж таки, не повестися на маніпуляції, як не повестися на якісь викривлення в своєму мисленні, а дійсно зробити раціональний вибір. От як бути більш раціональними в цій книзі, написана не так, щоб складно, але треба на неї так зосередитися. Я її прочитала десь більшу половину і потім відклала, тому що я зрозуміла, що мені треба ще якийсь окремий спокійний час, щоб глибше в неї зануритись і перечитати, але, направду, дуже рекомендую. І рекомендую курс, з якого я дізналася про цю книжку. Це «Наука повсякденного мислення» на Прометеусі, де якраз розказується про те, як критично мислити в нашому повсякденному житті. Я вважаю, що це теж дуже-дуже сильно нам потрібне. Далі, знову ж таки, книги, які читав чоловік. Перша – це Елінор Остром «Керування спільним. Еволюція інституції колективної дії». Елінор Остром – це науковиця, яка отримала Нобелівську премію за свої дослідження. І вона розбиралася з ситуаціями, коли людям доводилося ділити якийсь обмежений ресурс, як вони це робили, як вони не повбивали один одного, і як, власне, його поділити так, щоб вистачило всім, щоб всі до нього отримали однаковий доступ, і щоб його вистачило також і на майбутнє. Власне, вона аналізує дуже багато таких прикладів, розбирається, як люди це вирішили, і виводить певні правила того, яким це мають бути, та які треба вивести закони, щоб система працювала, щоб це всім було корисно, щоб ніхто не хотів її порушити, та, а якщо навіть і порушить ці закони, щоб його чекало покарання. Книгу можна читати не повністю, тому що так досить науково написано, але важливі є саме ці принципи та правильних законів, які дозволяють керувати спільними ресурсами, і вони тут викладені в таблиці 3.1, тому можна тільки заради неї цю книжечку купити, десь знайти і почитати. Направду, знову ж таки, вона важлива. І далі книга, яка говорить трохи на схожу тему, це «Колектив авторів. Межі зростання. 30 років по тому». Книга, яка, власне, виходила вперше 30 років тому, і де автори прорахували, як ми використовуємо наші ресурси природні, та які є на нашій планеті, і наскільки нам їх вистачить. Ця книга таке собі допрацювання після 30 років. Вона вважається дуже ключовою, дуже важливою, такою програмовою, і в ній застосований метод системної динаміки, де люди намагаються прорахувати, наскільки нам вистачить, якщо ми будемо продовжувати робити те саме, що ми робимо далі, так, і як нам можливо змінити свої практики, змінити своє ставлення до певних речей. Також книга, яка є важливою, книга, яка говорить також проблеми, які є і в Україні. Ми знаємо, як ми використовуємо свої ресурси, як ми ставимося не лише до природних ресурсів, а й загалом. Тому також потрібна, і так і тут говориться про системну динаміку. Це дуже класна наука, знову ж таки, про яку мені багато розказував чоловік, але в Україні книжок про це практично немає. Окрім такої дуже популярної системне мислення, яка виходила в нашому форматі. Це книга, яка трохи про це говорить, якраз говорить про те, як організовувати
систематизувати своє мислення, як вирішувати стосовно цього, як вирішувати проблеми, використовуючи системну динаміку, системний підхід. Ну і знову ж таки, вона про те, як бути більш таким заглибленим та більш раціональним. Список вийшов немаленький, всі ці книги є доволі складними для розуміння, але я вважаю, що кожна з них вартує потрачених зусиль. Дуже часто мені буває нудно читати такі складні книги, мені буває це важко робити, мені не хочеться це робити, але я знаю, що кожна сторінка прочитана такої хорошої літератури робить мене кращою, чого я нам всім бажаю. Тому що, направду, можливо, ми не маємо сили змінити там самі весь світ, змінити наше суспільство, змінити навіть, можливо, своїх родичів, які навколо нас, але ми можемо змінювати себе самих, і ми можемо розказувати про хороші книги, тому що це, направду, важливо. І хочеться закінчити такими, знаєте, висновками з Миколи Зерова, з його статті «Ad Fontes», тими принципами, які він там заклав. Та перше, це те, що ми маємо рухатися до джерел європейської культури, про те, що я вже говорила, до того, щоб ми знали оригінали, для того, щоб ми знали, з чого пішли якісь певні архетипи, певні уявлення, певні міфи, і могли цим оперувати. Також друге, щоб ми йшли до джерел нашої власної культури. Не лише шароварної, яку нам показують, на жаль, наприклад, в школі або на нашому телебаченні. Не лише якоїсь такої псевдоуявної, а, власне, знову ж таки, бачити глибше. Вчити нашу класичну літературу. Літературу, яка є дуже хорошою і дуже якісною. Літературу, яку створювали справжні інтелектуали, які багато читали, які, знову ж таки, знали ті європейські джерела, не лише європейські. І які могли створювати на основі цього якісь нові смисли, і нам також треба це пізнати. Знати свій фольклор, знати свою народну культуру, знати своє малярство, знати своє мистецтво, яке насправді є на дуже високому рівні. І третє – це виховувати мистецьку вибагливість. Те, про що я говорила, коли ми читаємо хороші книги, коли ми дивимося гарні фільми, якісно зняті, коли ми ходимо на виставки, де показують нам високе мистецтво, коли ми слухаємо дійсно хорошу музику, а ще краще класичну музику, то, звісно, що наш смак потрохи виховується, і ми вже не можемо погодитися на якийсь примітивний контент, який створюють для того, щоб просто забити наш час, та що ми його просто вбили і весело провели його. Бажаю нам всім критичного мислення, бажаю нам всім правильних виборів. Дякую за те, що подивилися це дуже довге відео. Дякую за те, що мене розумієте, тому що я знаю, що ви мене розумієте. І розказуйте про це своїм друзям, шарте це відео, або просто розказуйте їм про дійсно класні книги, тому що ми маємо про це говорити. Я вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!